А ще українцям пропонують пройти онлайн-обстеження на меланому. Напередодні дня боротьби з цією онкологічною хворобою лікарі нагадали, що для цього необхідно лише зробити фото родимки та відправити на спеціальний сайт. Діагностика безболісна та займає всього півгодини. Якщо недугу виявити на ранній стадії, то можна вилікувати раз і назавжди. Люди з усієї України, маючи доступ до інтернету, можете з 17 по 23 відправити фотографію якісну свого новоутворення на сайт stopmelanoma.net. І наші лікарі, яких ми готуємо вже не перший десяток років, і ці лікарі у нас по всій Україні працюють, вони подивляться ці фотографії. Власне, це є дистанційна діагностика. А от 24 травня вже день меланоми очно пройде у нас в клініці на бульварі Шевченка 26/4Б.